Доброго вечора, я Тетяна Даниленко, це Prime Даниленко на кримсько-татарському каналі АТР. Нас в гостях сьогодні Павло Клімкін, екс-міністр закордонних справ України. Вітаю. Добрий вас, вечір. Отже, розпочнемо з, можливо, не найважливішого, але з найбільш актуального. Сьогодні парламент ухвалив заяву з приводу трагедії, яка сталася в небі над Тегераном 8 січня. Заява в таких розпливчатих формулюваннях, але чи потрібна вона вже сьогодні комусь? Ну, думаю, що це насправді більше заява заради заяви. Я нікого не хочу в парламенті ображати. Я впевнений, що там є парламентарі, які хотіли зробити цю заяву. Я навіть знаю, що на комітеті в закордонних справах там якісь дискусії велися. Ну, але тим не менше, ця заява в контексті розслідування принципової ролі не грає. Ваша добра знайома Ірина Геращенко, депутат Європейської солідарності, сказала, що дискусії точилися понад 6 годин. Це були запеклі дискусії напередодні. І ну, бачите, я сказав, що заява не грає ролі. Беру назад. І низка фракцій навіть мали суттєві зауваження. Щоправда, ну, сказати, що це теж щось дуже важливе, складно. Верховна Рада звертається до МЗС, КМ, ОП, інших органів державної влади щодо необхідності своєчасного, фахового, всебічного і чесного інформування українського суспільства про причини катастрофи Боїнгу та хідрослідування. Це дійсно якийсь важливий момент, за який варто було 6 годин вести дискусію? Ну, напевно, там були інші моменти. Тут мені здається більше. Що там могло тут бути? Мені, які інші тут мені моменти? Здається більше політики. Слухайте, це Верховна Рада. Вона робить цю заяву. Це така важлива політична заява. Але давайте скажемо чесно, за кордоном її майже ніхто не прочитає, крім тих, хто за визначенням, за своєю там посадою, як кажуть, ну, там, дискофісер і так далі, вимушені будуть прочитати. Звичайно, вони її розкидають по інших парламентах. Але процес іде не в парламентському вимірі. Тому ця заява важлива. Звичайно, хтось з парламентарів хотів її зробити. Комусь хочеться знову-таки поговорити про комунікаційні там проблеми. Проблеми менеджменту, що робилося, як робилося. Але в контексті заяви Верховної Ради це вже жодної ролі не грає. Ну, а як би мало статися? Верховна Рада мала б зібратися одразу, з'їхатися, і ті фракції, які пропонують внести рядок про інформування українського суспільства, можливо, варто їм було ініціювати позачергове засідання парламенту? Я вважаю, що все має робитися, коли воно має робитися. Зараз вже процес зрозуміло, в яку сторону йде, хоча насправді ще багато запитань, на які ми відповіді не отримали. Тобто є багато фактів, як все відбувалося, розслідування, я сподіваюся, багато що покаже. Ну і ви ж прекрасно розумієте, йде гра на підняття ставок. Ми опинилися в дуже складних міжнародних змін. В цих умовах потрібна своя гра. Як завжди, ми там опинилися випадково. Ну, не впевнений, що зовсім випадково, хоча, напевно, частково ви маєте рацію. Але подивіться, що відбувається на сьогодні. От останні, умовно, там, скажімо, 2-3 тижні на Близькому Сході. Вбивство Сулеймані. Зараз трагедія з нашим літаком. Тут внутрішня політика Ірану. Скільки б ми не цінували наших експертів, які там в Ірані працювали, але ж ми прекрасно знаємо, що Іран визнав це, оскільки є складна внутрішня політика в Ірані. Є різні фракції, є складне балансування. Іде гра на те, щоб одні групи впливу, так скажемо, отримали кращі позиції на майбутнє. Це все проєктується взагалі на Близький Схід, на динаміку цін на нафту. Росія має свою гру, там Іран, Сірія, відповідно, Лівія зараз така гра. Сполучені Штати, Європа показала, де вона є. Ну подивіться, як робилися ці заяви взагалі про те, хто насправді винний. Хто їх робив? Сполучені Штати, Канада, Великобританія, Австралія. Оцей пояс англосаксонських країн. Де був тут Європейський Союз? Це як дзеркало для політики. От реально як дзеркало. Подивіться на результати візиту Меркель до Москви. Які там результати і на що це було. Тобто нам прекрасно зрозуміло, що ми опинилися насправді в дуже складній ситуації. І ми зараз абсолютно серйозно кажу, нікого не звинувачуючи, це просто реально. Ми зараз граємо роль статиста. Ми просто
пливемо за течією, більше нічого. А ми маємо і політичне, і головне моральне право, оскільки загинули наші люди. Це збити наш літак. Просто сказати, що ми хочемо робити далі. От є заява Верховної Ради, ви про це кажете. Ну, класно. Але чи не можемо ми з нашим трагічним досвідом малазійського Боїнга, з цією кошмарною трагедією сказати, а тепер давайте переглянемо правила цивільної авіації, процедури оцінки ризиків, давайте зберемось, давайте ми це очолимо, давайте ми подивимось на інших міжнародних майданчиках. Багато що можна насправді зробити. Я просто не хочу зараз всім нагромаджувати різні ідеї. А от дивіться, якщо окреслити взагалі концептуальну рамку того, що сталося, окрім того, що це величезна людська трагедія, просто втрата людей, яких не повернеш ніколи, і людська, і національна, а як же? Не повернеш тих спеціалістів з тисячами годин досвіду, так, які вони налітали. Це жахливо, але от для того, щоб зрозуміти, що це з геополітичної точки зору. Це по суті, вистріл Ірану собі в ногу, окрім того, що це трагедія і для нас, і для них. Чи що це? Як давайте це почекаємо результатів розслідування. Ну, подивіться, дуже багато фактів. З'являються відео. Прекрасно зрозуміло, що за територією Ірану... Ви до того, Ірану... що вони могли збити навмисне, ви підтримуєте цього? По-перше, давайте, є політика... Зараз поговоримо, але юридична площина. І я чітко кажу, що не потрібно з'їжджати на логіку, що це було випадково. Навіть іранські військові сказали, що вони просили закрити небо. Публічно сказали, це не було зроблено. Чи можемо ми вважати, що збиття нашого літака за цих умов суто юридично було помилково? Я вважаю, що ні. І я вважаю, що ми маємо займати чітку юридичну позицію, поки не отримуємо остаточного результату. Що це було в тих умовах навмисним, це перше. Друге, ми не знаємо, як це все відбувалося. От, ну, яка людська помилка? Тобто, це ж все відпрацьовано. Яка людська помилка? В яких умовах? Що, як відбувалося? Ми хочемо отримати реальну картину. Для цього потрібно міжнародне неупереджене розслідування. І тільки після того, або насправді паралельно, ми маємо будувати свою юридичну позицію. Оскільки мова йде, людей не повернеш. Ви абсолютно правильно, Таня, сказали. Людей не повернеш. Але компенсація – це юридична позиція. Компенсація компанії – це юридична позиція. Але якщо це навмисно, тоді це Іран. Тоді це компенсація зовсім іншого характеру, і з політичної точки зору, і з юридичного, і відповідно, як це буде далі відбуватися, і має наша позиція юридична і політична будуватися. Тобто це дуже серйозна справа, і ми отримали в цій ситуації можливість, це може звучить цинічно, але, ну, тим не менше, політика є політика. Такої гри ми отримали можливість сказати, що у нас є політичне і головне моральне право зрозуміти, що відбулося, отримати всі компенсації, щоб були покарані винні, і грати роль в подальшому процесі і на Близькому Сході, і в перегляді правил для цивільної авіації. От це все має бути забезпечено. Добре, давайте тоді поговоримо про роль дипломатів. От під час і після цієї трагедії. Давайте почнемо з малого, так? З посла, призначеного ще за вашої каденції в міністерстві в 2015 році, який спочатку виключив категоричну версію про збиття літака. Він сказав, більше того, навіть фактично нав'язував версію про несправність літака. Сьогодні секретар РНБО заявив про те, що ця версія була погоджена з владою, заява пролунала спеціально для того, щоб там щось Україна налагодила свій діалог з Іраном. От як би ви прокоментували все це? Ну, я ж не всередині процесу. Тобто, запрошуйте пана Данілова, і я думаю, що це буде дуже цікавий ефір, але, ну, жартую, звичайно, Таня, жартую. Подивіться, ну, було стільки різних повідомлень, з яких, чесно кажучи, кипували багато експертів і журналістів, коли всім було зрозуміло, що трапилось, і мова тільки йшла про те, коли
Тобто ми говорили про 4 версії, там 7 версій. Пам'ятаєте? Спочатку Україна заявила про російську ракету. Потім вона заявила про помилку екіпажу і відкрила навіть кримінальне провадження за цією статтею. Було стільки заяв. Закликала не спекулювати. Хай розбором польоту займаються ті, хто має подивитися, як і що відбувалося. У мене є враження, що координації всередині реально не було. От на фоні всіх цих меседжей, тобто хтось говорив, який елемент координації. Звичайно, були емоції, ну шалені емоції, коли я наприклад, пам'ятаю, коли було збиття малазійського Боїнгу, там же ж ніхто не спав три дні. Тобто, навіть снізкаво, з адреналіном, оскільки це шалена трагедія. Це теж, до речі, трапилося в сезон відпусток, правда? Це кошмар. Я, наприклад, про це отримав інформацію, коли ми були на РНБО. І от після того ми одразу, я не знаю, тобто це от був шалений такий сплеск того, що потрібно зробити дуже-дуже багато речей. Від того, щоб просто допомогти, скомунікувати, це була шалена кількість розмов. Але тут, я не знаю, запитуйте представників влади, деякі речі для мене. От я спокійно ставлюсь до комунікаційних проколів. Звичайно, вони будуть. Від помилок ніхто не гарантований. Але у мене, наприклад, я не розумію, це на голову не налазить. Хто порадив Володимиру Зеленському після того, як Трюдо, як Джонсон зробили заяви, що у нас є інформація, ми знаємо про це, вийти і публічно запитувати цю інформацію, показавши, що у нас її не було в реальному часі. Хтось йому це порадив? Це ж підстава. Хто приймав це рішення? Я не кажу, що це свідома підстава, але реально підставили весь цей процес. Потім ці зустрічі з представниками посольств. Не можна було під час зустрічі, телефонної розмови з Трюдо і з Джонсоном сказати: «Джастін, дай мені цю інформацію, там прийшли». Це ж так воно і робиться між главами держав. Ви припускаєте, що йшли якісь неформальні домовленості з Іраном, чи як? Я думаю, що навряд чи були якісь неформальні домовленості, контакти, хто на кого зважав, хто хотів когось не дратувати. Це, можливо, хотіли не дратувати Росію. Росію хотіли не дратувати. Неофіційні контакти з Росією, я це допускаю. Я про це не знаю, але я це допускаю. Давайте помоделюємо, як це могло відбуватися. А Путін позвонив, ти не лізь в цю справу. Ні, факт. Тут невідомо, що стало. Американці спровокували? Не обов'язково Путін. Чому? Це міг хтось з оточення позвонити, з кимось з оточення Єрмак Зеленського. Хто завгодно. Це могли бути хто завгодно з оточення Путіна. Тобто це закрита комунікація. Це могли би бути якісь контакти, один контакт, декілька контактів. Ці ж контакти, напевно, відбувалися. Ми про це не знаємо. Хтось зважав, але що ми бачимо? Всі ключові наші партнери – канадійці, британці, австралійці, Трамп, звичайно. Тобто, що вони робили? Вони грали в свою гру. За домовленістю, оскільки Трюдо поговорив з Трампом, ми знаємо про цей дзвінок. Це все було скоординовано, ми знаємо, як воно координується між Штатами і Канадою. Багато років це бачили. Ми знаємо, як координуються Ради національної безпеки, Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ. Але вони почали грати в цю гру самі. Таким чином вони показали, що це ігра. Це, по-перше, виставивши нас статистами. І хтось потім вирішив, не знаю чому, показати, що у нас цієї інформації нема. Що ми не граємо з ними в цю партнерську гру. Для чого це було зроблено, я не знаю. А всі інші, хтось каже, комунікаційні проблеми, проколи, менеджмент, що там робилося чи не робилося, це потрібно мати всю інформацію, щоб побудувати тактику. Більш обережний підхід, менш обережний підхід. Я вважаю, що комунікацію було дуже легко побудувати. Наприклад. Позвонивши Трампу. Трюдо. Позвонивши Трюдо. Трюдо зробив заяву. І сказати, звичайно, ми в контакті з Джастіном. Інформація йде. Але для нас важливі прямі докази. Ми прагнемо міжнародного неупередженого розслідування.
У нас нема підстав не довіряти нашим партнерам. Ця інформація між нами опрацьовується, але ми далі працюємо там, в Ірані, на землі. На місці трагедії, на місці збиття літака. Ну, щось таке, слова можете міняти і речення відповідно. Але це б нормально прозвучало? Нормально. Ну, є нюанси, про які я там не буду казати, звичайно, їх можна було побудувати. Але чомусь пішли цим шляхом? Оце потрібно запитати, чому саме пішли. А от на початку, які можливо, були... вирішили зайве не дратувати Російську Федерацію, плюс отримати якомога більшу компенсацію. Могло це спрацювати? Ні, по компенсації, слухайте, от знову я ж так кажу, є два мегашляхи. Один, якщо юридично визнається, що це свідомо, збили літак. Інший, що це помилково. Відповідно до того є, ну, відповідно, різне опрацювання. Від цього залежить компенсація. Питання компенсації компанії будуть вирішуватись одним шляхом, питання нашим громадянам іншим. Ну і звичайно. Там має бути домовленість, наскільки я розумію, має бути угода з Іраном. Ми ж маємо допомагати нашим громадянам, допомагати їм юридично. Все це буде зроблено. Компенсація – це інше. Всім було прекрасно зрозуміло, коли ми побачили це відео і коли експерти сказали, що це відео автентичне. Ця інформація як блискавка розійшлася по експертах. Ну, я знав, ви ж знали, напевно. Тобто це ж все вже було зрозуміло. Все було зрозуміло, що від цих доказів вже не відкоркати, не відкараскатись. Але коли це було б зроблено, це інша справа. Я, наприклад, на основі своєї інтуїції і розуміння те, що відбувається в Ірані, навколо Ірана, навколо Близького Сходу, стверджую, що це результат в тому числі внутрішніх ігор. В Ірані, там, боротьби, центри впливу, і вони дуже складні на сьогодні, дуже непрості. Ну і особливо після смерті Сулеймана. А бачите ці протести? Але я вам більше скажу. Ну, от, наприклад, пам'ятаєте перший меседж, який, по-моєму, розійшовся, хтось мені скинув з Reuters. Коли з посиланням на якісь джерела в спецслужбах хтось сказав, що це технічна несправність. Хоча вже було відео, і всім було зрозуміло, що це не технічна справність. Це ж теж якісь свідомі речі відбувалися, які впрямовані були на якийсь результат. Тому я стверджую, що це частина дуже великої гри з підняттям ставок. Подивіться зараз на протести в Ірані. Завжди проти, ну, я не знаю, чи ви слідкуєте за іранською політикою, напевно, ні. Ну, я слідкую. Ну, але загалом дивитесь там на цю політику. Ви пам'ятаєте останні протести? Пам'ятаєте кадри цих протестів? Безумовно, правда, Таня? В основному, хто брав участь там? Ну, це дуже різні люди. Абсолютно. Від ліберальних до консервативних, які вважають, що занадто не антиамериканська влада. Але раніше це були протести, пов'язані з підняттям цін на щось там, бензин, якісь там продовольчі товари. А зараз подивіться, це студенти, це середній клас, який, ну, не так просто в Ірані вивести на вулиці. Чи це поєднається, не поєднається. Там ідуть дуже складні процеси. Я на камеру не буду робити спеціально прогнозів ніяких. Слухайте, ну а що ж ви призначили такого посла, який став просто інструментом в руках політиків, забувши взагалі про свою... Ну, вам же пан Данілов каже, що ця заява була погоджена. Да, так може бути. Це нормально взагалі, коли ти на власних громадян фактично покладаєш провину за, ну, в ситуації, коли всім очевидно, що це вони точно... Знову таки, я ж не всередині процесу. Я не знаю, як відбувався менеджментом. Був я і послом, звичайно, був я і міністром. І ви знаєте, як це? От, якби, от уявіть себе на місці цієї людини, там Сергій Бурделяк, так вам влада каже, ви повинні зараз зробити от таку заяву от в такій ситуації. Ну. Я не виключаю, що хтось сказав, що отримати доступ, нам потрібно зробити таку акуратну заяву. Ну, а зовсім не акуратною була, хіба ні? Заява не була акуратною, нам всім прекрасно це зрозуміло. Але знову таки, запросіть пана Данілова, інтерв'ю буде цікаво. Я не знаю, як ну, це я думаю, що було б цікаве інтерв'ю це, із послом це... також, який, до речі, вже з 15-го, вже зараз там 20-й рік, так він фактично пересиджує вже свою каденцію. Ну, це стандартно 4-5 років якраз. Ну, але тим не менше, з точки зору менеджменту... Треба його замінити після цього. Ну, він же використаний персонаж насправді в таких історіях, хіба ні? Я вважаю, що має бути забезпечено зараз завершення розслідування. Але після, вважаючи
суспільний резонанс, ну, тримати його далі там навряд чи є сенс. Ну, звичайно, ви ж прекрасно розумієте. А я в який момент це має робити? Хай вирішує Вадим. А, ну, звичайно, там в контакті з Зеленським. Ну, гаразд, все-таки, значить, у нас відбувається ця жахлива трагедія. Україна змінює свою позицію буквально там по годинах. Ну, готова звинувачувати власних громадян, екіпаж літака, які точно ні в чому не винні. І от сьогодні з'являється шквал коментарів Данилова, Єрмака, які одразу все коментують, що Зеленський, виявляється, все знав. Посол робив заяву за узгодженням навмисне і таке. Що це, гасять пожежу сьогодні? От цей шквал заяв, ну, і сьогодні з'явився. Ну, звичайно. Тобто я вважаю, що це вже комунікація. Це така комунікація, тобто це бажання. Рішення парламенту і оці всі заяви, це все гасіння комунікаційних пожеж. Я вважаю, що це комунікація. Як воно відбувалося, ніхто ніколи не розкаже. Ну, зовсім неофіційно, звичайно, так, але на камеру, напевно, ні. Ми розуміємо, що були проблеми і в менеджменті, і в комунікації. От я вам один приклад навів. Я досі не розумію, хто порадив Зеленському піти в цю публічну історію і просити інформацію, яку нам не дали, показавши, що ми не в грі. Ну, можна ж було цього не робити. Тобто, реально з пустого місця створили іміджеву проблему. Для чого це робили, мені абсолютно не зрозуміло. Я насправді, не виправдовуючи, не звинувачуючи, можу зрозуміти стан Зеленського. Це дуже емоційний стан. Тобто команда має радити в такій ситуації. Вона має казати, от є такі опції, ми розуміємо плюси і мінуси таких опцій, а тепер приймаємо рішення. Як це відбувалося, я знову-таки не знаю. Ну, але ж пан Пристайко, голова МЗС, він працював і за вас також на високих дуже посадах. А він був, ну, далеко не останньою людиною в посольстві, в міністерстві. Чому? В посольстві працював. І в Канаді, до речі, працював він послом, як ви знаєте. Чому все-таки його роль була настільки непомітною в цій трагедії? Знову таки. Він що? Він був, Таня, з вашої точки зору, професійно готовий? Питання не до мене. Я вважаю, що він багато років працює в МЗС. Він професіонал. Але в результаті, ну, ви ж бачите, скільки різних абсолютно заявки, які суперечать один одній. Хто в результаті був тим останнім на кожному етапі? Це могли б бути там РНБО, це могло б бути Офіс Президента, МЗС, хто ще? Ну, тобто, ви ж бачили, навіть на нараді у Зеленського там було дуже багато людей. Був штаб. Хто радив? Я цього сказати не можу. Чому це саме так відбувалося з точки зору менеджменту і комунікації? І знову таки, є речі, від яких ви не застраховані в умовах емоцій. Ви ж працюєте в умовах нестачі інформації на суміші вашого аналітичного уявлення і інтуїції. Але, знову таки, деякі речі я можу пояснити з точки зору комунікаційних оцих там версій, там, ну, тим не менше, це теж там слугує для там кіпкують там і іноземні експерти, і журналісти, але сумно, але тим не менше. Але певні речі, от те, що я вам сказав, я не можу пояснити. Тому запитайте або в пана Данілова, або пана Єрмака. Може, дався вам той отримаєте. Пан Данилов. А ну так він же ж казав про версії, оці відомі 4+3 версії. І, до речі, тоді ж мені там зателефонували декілька кореспондентів, по-моєму, Нью-Йорк Таймс, потім BBC, потім хтось це був. По-моєму, хтось з Фігаро одразу і кажуть, ну от все ж нам, от же ж відео є. А для чого зараз казати про версії і перераховувати версії? Ну, сказав би, що ми опрацьовуємо всі версії. Ну, але тим не менше, можливо, це підхід. Ну, пам'ятаєте, от, що було з Донбасом? Коли спочатку було 5 версій там, реінтеграції Донбаса, потім за тиждень стала одна версія. Тому це такі пробні кулі, які закидаються в суспільство, і там як вже зреагують? Можливо, але для чого казати 4+3 на цьому фоні, я чесно не знаю. Ну, було прийнято таке рішення. Ну, Пристайко зреагував адекватно взагалі, він так і мав робити. І ті опції, які він запропонував,
А я ж не знаю, які він опції пропонував, знову-таки. Я ж не всередині процесу. Я бачу, що була координація. З цією координацією були проблеми і з комунікаційною координацією. Я б, от, щоб я зробив в цій ситуації, знову-таки, не копаючись в якихось нюансах, я б на місці Зеленського провів розбір польотів. Я навіть написав це. От, не публічний. Опозиція там буде вимагати там заради якихось там політичних, так, подивіться. Я б от сам провів розбір польотів. І це було дуже корисно на майбутнє. І просто розібрав, от так от, ну, не знаю, там, витратив годинку-півтори і розібрав би кроки, і що вони принесли. Це на майбутнє буде суперкорисно. Це моя абсолютно безкоштовна порада. Якщо вона комусь потрібна, звичайно. Ну, дивіться, насправді різні політики орієнтуються на різні аудиторії. Можливо, аудиторія пана Зеленського і владної команди і не потребувала б тих кроків, про які ви кажете. Можливо, все комунікаційна стратегія була правильною саме... Це правильно, от це ж зовсім інша штука. Якщо у нас немає геополітичних амбіцій, ми вже в процесі замирення з Російською Федерацією і віримо їй на слово, що все буде добре. Тому що з телевізійних ефірів прибрали там, я не знаю, або засунули в інший нерейтинговий час, там, не знаю, Ольгу Скабєєву, да? І всерйоз, незважаючи на щоденні смерті на фронті, ми віримо в те, що в нас процес потепління відлиги з Російської Федерації. Ми не хочемо її дратувати. Хто нам вірить? Байдуже. Я не вірю. Ви не вірите. А Зеленський вірить, наприклад. Припустімо таку ситуацію. То ми розуміємо, що цей захід, він нам, ну, що він нам там, ну... Але ж... От уявіть собі, ви президент України. Ну, вам же не байдуже, що про вас думають ключові західні політики, ключові західні журналісти і, відповідно, ключові західні експерти. Ну, але і не байдуже, що думає український народ. А українському народу в розпал свят, можливо, і не треба зайва інформація про Боїнг, зважаючи на те, що моя хата з краю, тут олів'є, ялинка. Кому це все треба, давайте не нагнітати, на що сваритися з Росією, ну і так далі. Така логіка може мати місце? Думаю, що теоретично може, але вона позбавлена сенсу, оскільки реально, подивіться, лідери громадської думки, основні медіа, вони дуже сильно розкручують з точки зору аналізу все, що відбувалося. Можна це було зробити і дуже просто, як на мене, іншим чином. Але не зробили. В чому причина? Я знову таки, для мене, якщо хочете запитати мою точку зору, це причини координації якихось особистих відносин всередині команди. Можливість для окремих членів команди впливати на прийняття спільних рішень, виходити з своєю думкою, реально переконувати, що це важливо. От я вважаю, що ці чинники насправді зіграли роль. Те, що я чую з різних сторін. Але що реально відбувалося, я не знаю, тому я не хочу займатися спекуляцією. Давайте порівняємо з MH17. Тоді звичайно, тоді геополітичний розклад довкола цієї теми був зовсім іншим. Роль України була іншою, ну, скажімо так, не кращою. Але все-таки історія зовсім інша. Але ну, трагедії, збиття літака. Хто збив, з перших хвилин більш-менш очевидно. Хоча і довести це потрібно ще в суді. Так? От пригадуєте, як що, от президент, хто був головний в міжнародних комунікаціях? Президент, ви, посольства тут не грали ролі, так? Але все-таки дипломати, комунікації з західними лідерами і так далі. Це все мало якесь значення? Чи президент визначив генеральну лінію, одразу зробив заяву про те, що це теракт, Росія терорист і так далі? Тоді була дуже тісна комунікація. Тоді була дуже тісна комунікація з світовими лідерами. Була, звичайно, у Порошенка, була у мене з багатьма міністрами закордонних справ. Тобто це відбувалося в режимі реального часу. Я абсолютно серйозно це кажу. Одночасно ми з Володією Гройсманом, він відповідав за внутрішній менеджмент, а я за зовнішній менеджмент координувалися. Одночасно це був Турчинов. Тобто була дуже тісна координація навіть на особистому рівні.
тобто з постійним обміном інформації, з постійною координацією. Ви кажете, що нинішнє МЗС практично виключене з процесу ухвалення рішень. Так, а тодішнє МЗС було включене в процес прийняття рішення? Звичайно. Казали, що Порошенко там вважає своїм найкращим міністром закордонних справ, керує фактично міністерством, розказує вам, як правильно і як неправильно, що робити, ні, кому слухайте, дзвонити. Тоді у кожного була своя роль, але це була не просто війна. Оце була та війна, яка була в 2014 році. І тоді казати, хто, що, тобто це все відбувалося зовсім на іншому емоційному фоні. От зараз це насправді дуже складно уявити, як себе відчували люди тоді. От реально в липні, там, в червні, ну от взагалі в 2014, в 2015 році. І там ніхто не думав, хто що, хто координує. Тобто була така командна гра. Там теж були моменти, якісь як побудувати цю координацію. Але це було цілодобово. От перші три доби, я серйозно абсолютно кажу, це було цілодобово. От просто цілодобово. Я пам'ятаю, по-моєму, на четверту добу я там щось десь поспав в міністерстві, але навіть не хотілося, навіть не кава, от просто от було зовсім інше. Там було стільки дзвінків, я, по-моєму, на другий день там чимось там, якимось чаєм з невідомо, з якимось медом рятувався, оскільки після всіх годин розмов вже, ну, от горло почало відмовляти. Там це було зовсім по-іншому, це не можна порівнювати. І це, ну, політична ситуація зовсім інша. Цей літак був збитий над нашою територією Росією безпосередньо. Тобто всім це було одразу зрозуміло. Коли рішення приймалось про передачу Нідерландам, політично, юридично, морально, лідерство, але подувалася міжнародна група. Тобто там було дуже багато рішень, які реально стали прецедентними. Давайте я словами виборця Володимира Зеленського у вас запитаю, що це вам дало? Росія не визнала своєї причетності, своєї провини, звинувачує Україну, активно над цим працює на різних міжнародних майданчиках, в різних медіа. Активно цю версію буквально вкладає в уми Заходу, причому пересічних людей, розповідаючи, що Україна повинна була заборонити польоти на цю територію, ну і так далі, і так далі. Так, що Україна сама збивала. І різні отакі от речі. Дивіться, на Заході суди все ще попереду. Суд тільки розпочинається в березні 2020 року. Наступне слухання там 2021 році. Це все на роки. Компенсації практично ми не отримали. Ну і незважаючи на те, що є думка про те, що начебто збиття малайзійського Боїнга зупинило просування там бойових дій Російської Федерації на території України, в будь-якому випадку Україна постраждала в цій ситуації там не менше, ніж зараз. Що ви виграли, як ви гадаєте? Ну, от ваша команда. А при чому тут наша команда? Ну, я маю на увазі Україна. Тодішня, там, я не знаю, ваша це, там, політична це справа, каденція. Таня, це справа не в команді. От пам'ятаєте, що відбувалося? Для того Захід, він теж дуже інерційний. І теж залежить від емоцій. І повноцінні санкції... Від громадської думки, ви хочете сказати. І громадської думки теж. І медіа. Абсолютно. На 100%, більше, ніж на 100%. І коли санкції почались, обговорення почалося раніше, ми почали їх пакувати, обговорювати. Але після літака з'явився пакет, який був дуже швидко прийнятий і який тримається, відповідно посилюючись досі. Я вважаю, що хоча б частково це послужило зупиненню Росії, саме Росії, саме безпосередньо Росії, безумовно. Те, що суди продовжуються, ну, а ви хочете, щоб з самого початку Росія визнала, що вона збила літак над нашою територією? Але дурних на Заході теж нема. Стільки вже версій Росії там. Уже був і український винищувач. Що якого там бачили, сфотографували. А потім там якась ракета, потім що ще. Потім вони там давали. Потім Україна все одно винна, бо це на її території. Україна ж не відмовляється. Ну, Росія що вам скаже? Ну, але тим не менше подивіться на висновки групи, подивіться на висновки голландської прокуратури. Подивіться на реакцію. Ну, є, звичайно, там, звемо його, фактор Цемаха, якого віддали. Але це все політичні і моральні рішення.
Але тим не менше, всі юридичні рішення, які розроблені і прийняті міжнародної групи і голландської прокуратури, вони говорять про те, що це була Росія. І зараз суди будуть, оскільки суди будуть на території Нідерландів. Це буде працювати спеціальний суд. Але суд в Гаазі, він же не може прийняти рішення, що Росія як держава винна в цьому. Він буде проти конкретні, там, я не знаю, від Гіркіна Стрілкова до конкретного оператора. Це дві паралельні речі. Одна справа – покарати тих, хто це зробив, безпосередньо зробив і віддавав накази. Це одна справа. І друга справа – довести вину і отримати компенсацію від Росії як держави. Друге робиться в Міжнародному суді ООН. І це якраз частина нашого позову про заборону фінансування тероризму. Тобто це дві різні речі. І коли ми розмовляли, от так сідали міністри закордонних справ цієї спільної групи, ми завжди казали, що от це справа, яка робиться нами от тут, а це справа, в якій ми теж співпрацюємо, стосується визнання відповідальності Росії. І це має відбуватися паралельно. Це, слухайте, це не може відбутися сьогодні на завтра. От мене багато хто питав, коли ці позови робилися. От кажуть, Павло, от ви робите там класну справу, ніхто... Але чому так довго? От там 2 роки, там 3 роки. От так працюють міжнародні суди. Але дозвольте уточнити, Україна не вимагає визнати Росію терористом за збиття літака чи терористичною державою. Тобто у нас немає такого в позовних вимогах, що це акт тероризму. Чи є? Я, можливо, помиляюсь. Подивіться, це ж конвенція про заборону фінансування тероризму. Це в позові загальному проти російського. Звичайно, це взагалі збиття літака, це частина цього позову. Це комплексний позов. Так само, як комплексний позов, але це стосовно Криму, про заборону расової дискримінації, і так само комплексний позов, але це не міжнародний суд, це, відповідно, трибунал з морського права, який стосується порушення наших прав по Чорному морю, по Азовському і, відповідно, по Керченській протоці. Всі ці позови, вони комплексні. Можна нескінченно там говорити, які елементи цих позовів. По-моєму, вже Лана Зеркаль там багато це розповідала. Але тим не менше, ми з команди міжнародних юристів. І ми абсолютно серйозно вважаємо, що ми зібрали, це були, потім колись варто це розказати, напевно, найкраща команда, оскільки це робилося перший раз взагалі в історії міжнародного права. Ми визначили всі, скажімо так, всі виміри, де можна дістати Росію юридично. Тобто всі абсолютно, розглядалися будь-які елементи. І бачите, нам казали, ви не виграєте юрисдикцію. Ви не виграєте юрисдикцію. Це перший раз. Суд відіб'є. Я пам'ятаю, що казали, дехто висловлював здивування з приводу того, що Україна оскаржує, ще судиться не за те, що в неї просто відібрали Крим, а судиться в рамках Конвенції про заборону расової дискримінації щодо кримських татар. Оце я багато разів. Знаєте, мене часто там питають на вулиці, там десь там кудись ідеш, кажуть, а от чому в мене так? А з чим ви підете? В який суд? Вам потрібно довести відповідно агресію. Агресія, статут ООН, пам'ятаємо. Статут ООН куди нас відсилає? В Раду безпеки ООН. Така система, яка насправді сьогодні не працює, а там сидить Росія. Тому нам же потрібно факт агресії визнати і тоді з ним кудись іти. З чим ми підемо? В які міжнародні структури? От за цими конвенціями Росія визнала свою юрисдикцію. І це ми доказали в конкретних випадках. Так влаштоване міжнародне право. Міжнародне це право. Це був компроміс певний, так? От саме, що ми судимося саме за цими конвенціями. Це все те, це що ми можемо використати. Всі ті юридичні можливості, от в принципі, які тільки є. Є, звичайно, компенсація нашим компаніям по двостороннім інвестиційним договорам. Те, що зараз відбувається, те, що ви маєте можливість відслідковувати. Але інших юридичних можливостей, реальних юридичних, їх немає. І це ж висновок там ні ваш, ні мій. Такого суду юристів просто немає, абсолютно, до якого можна звернутися. Немає можливості юридичних, де ми скажемо, а тепер дістаньте Росію і скажіть так.
От коли мені кажуть, давайте зробимо глобальну претензію по російській агресії. Корисна справа. Але от з цією претензією ви потім куди підете? От реально те, що робиться, це великими блоками, великими вимарами, там, де ми можемо це робити і маємо це робити, ми це робимо. Ви зараз бачите, ну, скажімо, ознаки якоїсь розрядки, яка може відбутися між Україною і Росією? І як прогнозуєте, чи не стануть ці всі позови такою розмінною монетою, як вже в ситуації з Нафтогазом і Газпромом? Я цього не виключаю. Я не виключаю. Що стосується того, що буде далі, я допускаю, як реально, скажімо так, активізацію військових дій, так і можливість певної зділки. Це буде залежати, на жаль, менше від нас, це буде залежати від контексту, як Путін буде бачити процес далі перезавантаження влади, як він буде оцінювати передвиборчу кампанію у Сполучених Штатах, як він буде оцінювати процеси на Близькому Сході, як він буде оцінювати необхідність послаблення санкцій. Це на сьогодні реально важливо для Росії. Йому потрібно отримати легітимізацію для дій на подальші роки. Це м'який або не зовсім м'який варіант дій стосовно Білорусі. Я, наприклад, впевнений, що він не задовольниться Білорусію. Я вважаю, що він не просто так каже про споконвічні російські землі. І чинник мобілізації всередині Новоросія, він залишається, він 100% є. Тому на нас очікують непрості часи. Я думаю, що Путін погодиться на зділку тільки, якщо він зможе вирішити ситуацію з Донбасом на своїх умовах. Тобто створити певного троянського коня всередині України і далі послідовно працювати на фрагментацію. В інших випадках я не бачу, чому він має погоджуватись на будь-які компромісні умови сьогоднішніх. Але є глобальний контекст, я ж знову таки кажу, є контекст Росії, є його бачення, те, що буде робитися на найближчі 2-3 роки. Є невизначеність з американськими виборами, хто залишиться, чи це може бути хтось з демократів, хтось з Трампом. І є ще багато речей дуже серйозних. Ну, наприклад, ціни на енергоносії, від яких залежить російська економіка. Подивіться, що відбувається в російських регіонах на сьогодні. От приблизно на основі розуміння цієї ситуації, плюс те, що називається інтуїцією, або іншими словами, і будуть прийматися рішення. Ну, а що там зараз? От ви, як досвідчений міжнародник, там послаблення влади відбувається, і є розбалансування, послаблення і розкладання де влади? В Російській Федерації. Я не бачу там послаблення влади на сьогодні. Ставлення до влади – так. Рейтинги – так. Ну, рейтинги просіли. Але в Росії рейтинги – це не те, що рейтинги у нас. Або, наприклад, в Європі. Система там, вона визначається реально військовим компонентом і спецслужбами. Ця система повністю вертикальна. Вона дуже добре контролюється. І коли мені кажуть, що сьогодні на завтра щось таке відбудеться, ну, умовно, там, перезавантаження, до цього потрібно ставитись спокійно. І взагалі Росію і Путіна не потрібно недооцінювати. От це те, чого б я 100% би не робив. Ну, гаразд, давайте от про нинішню команду зовнішньополітичну в Україні. Для справедливості варто зауважити, що і за вашої каденції такі от серйозні трабли, які пробивали там українську, ну, не назвати броню, але взагалі всю цю там от міжнародну систему міжнародної комунікації, скажімо, підтримка на президентських виборах в Сполучених Штатах одного з кандидатів, який не переміг, так, або ще якісь там подібні речі. Почекайте, це відбувалося. Хто кого підтримував? Україна. Я нікого не Україна. Підтримував. Я навпаки і публічно, і не публічно завжди казав, що, по-перше,
ми за визначенням не маємо втручатися в внутрішньополітичну боротьбу, а по-друге, і вам можуть сказати це багато експертів, з якими я розмовляв, я вважав якраз шансами 50 на 50. Тобто можете запитати, втручання, ну яке втручання? Посол так не вважав. Посол вважав, що скоріш за все переможе все-таки не Трамп. Ну, і було багато людей, які вважали, в тому числі в Україні, що президент, шанси Хіллари набагато більше. Насправді, були різні моделі. У нас же в МЗС є своя модель відслідковування ситуації. Причому і по окремих штатах, і в цілому, і свої зв'язки. Ми виходили з того, що важко сказати, яким буде результат. Я знаю людей, я абсолютно серйозно кажу. Тут серед політиків в Україні, які вважали, що у Хіллари шанси набагато більше. Ну, таких людей була абсолютно вся, весь український істеблішмент. Таких, які вважали, що може відбутися також обрання Трампа, було, ну, може, не так багато, але насправді чимало. Тобто інтуїція теж в таких випадках насправді у когось працює. Я ж от історія, яку люблять зараз згадувати мої британські друзі перед референдумом відомим. Ми побилися з моїм дуже старовинним другом, я колись працював в Лондоні. Я вважав, що, на жаль, буде Брекзит, хоча я його не підтримую. Я просто так вважаю, з моєго розуміння. А він сказав, що звичайно, це людина, яка була там, колись там працювала. Також з консерваторами, знає дуже добре Камерона і так далі. Він каже, да ні, ну ми виграємо плюс 5, плюс 7 відсотків. І в результаті я з великим сумом виграв пляшку віскі, але тим не менше, яку ми всі потім і випили. Тому я не, ну і знову таки, втручання України, подивіться на сьогоднішні новини, коли російські хакери, наприклад, там, і котра. Зламують сайт 95-го кварталу. Ну, 95-го кварталу я взагалі не сумніваюся, що вони там лазили по чому тільки можна, оскільки для них ця інформація критична з точки зору можливого там потенційного впливу на Зеленського, щоб на всю команду. На гачок чи списати? Ну, будь-яка інформація, ну слухайте, у них же менталітет спецслужб. Ну, звичайно, вони лазують по всіх можливих сайтах. Так само, як якщо вони шукали компромат там на Байден, звичайно, вони лазили там по серверах Бурізми. Це ж не є новина, яка, знаєте, як блискавка впадає. От хто реально там втручається в якісь серйозні речі. Якщо ви вважаєте, що в Україні є якась така мега-можливість впливати на вибори в Сполучених Штатах, це, звичайно, тішить, напевно, український менталітет, але тим не менше... Ні, це вона не може впливати, але вона може заявити свою позицію, яка потім може їй нашкодити. Мені здається, що відбулося ну, в цій ситуації. А хто реально заявляв свою позицію ну, от, під час виборів? Я не пам'ятаю публічних заяв якоїсь позиції. Навіть якщо ви там згадуєте колишнього посла от Валера Чали, він же ходив на з'їзди там всіх партій. Але йому було складно налагодити діалог, він це визнавав з республіканським штабом. Ну, і було складніше, оскільки просто, як я розумію, коло знайомств було дещо інше. Республіканська партія, вона там перезавантажувалась, команда під Трампа була абсолютно нова. Звичайно, коли ви там спілкуєтесь з кимось там декілька років і з кимось спілкуєтесь два тижні, ну, рівень відносин, він, ну, рівень довіри, в першу чергу, персональний, він інший. Але тим не менше, так працюють всі дипломати. Я колись був посол, там ходив по всіх чесно з'їздах. Я там починав колись там своїх зелених друзів, яких називаю. Це не зовсім слуга народу, це зелені в Німеччині. Потім працював там з християнськими. З всіма у мене є якісь дружні відносини, але це налагоджується роками. Налагодити відносини за пару тижнів, довірливі відносини, це дуже складно. Це дійсно дуже складно, але дуже легко виробити от абсолютно таку ідіосинкразію на навіть слово Україна у нинішньої команди, яка це, зараз перебуває при владі. От тут я з вами згоден. На жаль, згоден. Але погодьтеся, що це було досить послідовно. І коли Трамп ображено щоразу каже про те, що за Обами ми їм ковдри слали, а зараз ми їм джавеліни продаємо і надаємо реальну військову допомогу. А я думаю, що це
ще і, не знаю, чи путінський, чи російський вплив в розмовах з Трампом. Про це є багато спекуляцій, про це не можу говорити. Але тим не менше люди, яких я поважаю в Вашингтоні, вважають, що без Путіна тут теж не обійшлося. Я вас наостанок буквально не можу не запитати про буквально таку от буденну річ. Сьогодні зовсім буденно, абсолютно не геополітика. Це наші українські справи. Олександр Мережко, правник, замість кадрового дипломата, вам добре знайомого, Богдана Яременка на посаді голови Комітету закордонних справ у парламенті. Це що? Це посилення Комітету закордонних справ, послаблення. Це свіжий погляд на дипломатію, його зараз демонструє, наприклад, в офісі президента, там не кадровий дипломат Андрій Єрмак, так? Чи це там навпаки чергові некомпетентні якісь люди прийдуть, будуть руйнувати все, що було збудовано до них? От як ви це можете оцінити? Ну, пам'ятаєте, колись така відома людина сказала, що парламент – це не місце для дискусій. Це в іншій країні, в іншій. Ми не будемо це згадувати. Ну, я вважаю, що на сьогодні, на жаль, парламент – це не місце для зовнішньої політики. Вона робиться в команді президента Зеленського. Тому, насправді, хто буде формально очолювати комітет, це важливо, але точно не критично. Богдана я, звичайно, знаю. Я працював з ним в Великій Британії в один час. Але ми знаходимося насправді в непростій ситуації, якій, тобто, голова комітету, від нього очікують, що він щось буде коментувати, щось говорити. І будуть дослуховуватись до кожного слова. Чи він готовий до того, і чи він впевнений в собі, я не знаю. Я пана Мережка не знаю. Тобто ви вважаєте, що він буде інструментом в руках Офісу президента? Не факт. Я вважаю, що він може намагатися грати самостійну роль. Якщо так, то, звичайно, щиро бажаю йому в цьому успіху. А це можливо, будучи не кадровим дипломатом, на цій посаді, на цій позиції, ну, власне, але грати всі якусь роль, не знаючи навіть там дипломатичного інструментарію? Складно, особливо в наших умовах. Але я знаю парламентарів в багатьох європейських країнах, які ніколи не займалися міжнародними відносинами, а потім були достатньо успішними, які в це вклалися. Це хто? Це насправді можна, ну, от, наприклад, глава комітету закордонних справ в Бундестазі Норберт Рьотген, який спочатку мало переймався міжнародними відносинами, а зараз вважається одним з найкращих. Звичайно, ні на завтра, ні сьогодні, на завтра. Ви ж прекрасно розумієте, так це не відбувається. В це потрібно вкластися. Один з інших моїх добрих друзів сказав, що, розумієш, Павло, міжнародною політикою в парламенті займатися – це повна катастрофа. І коли я запитав, чому, він сказав, потрібно працювати на 20% більше, оскільки міжнародна політика в жодній європейській країні нікого не цікавить. Знову-таки, не буду казати, з якої країни. Ну, вже і в нас мало кого цікавить міжнародна політика. А ні, поки що ми залежні від міжнародного контексту і будемо залежні найближчими роками. Але в Європі, слухайте, ніхто не хоче стати міністром закордонних справ. Всі хочуть стати там фінанси, екологія, внутрішні справи. Ніхто не хоче. Один з моїх друзів, який став міністром закордонних справ, потім якось ми так, от як з вами сиділи, він каже, як мені не пощастило, ти розумієш? Я кажу, чому? Він каже, ну я міністр закордонних справ, а я так хотів. От, а от так от не вийшло в коаліційних переговорах. От ти бачиш, ну я потім обов'язково буду іншим міністром. У нас, оскільки Україна залежна міжнародного контексту, це не так. Але в багатьох країнах це на жаль, так. От я, насправді, дуже бажаю всім нам, щоб у нас міжнародні справи колись були такими, ну, не зовсім другорядними, але не критичними, щоб ми от переймалися зовсім іншими речами. Чим ви зараз займаєтеся? Багато чим займаюся. Різними проектами, причому не тільки зовнішньою політикою, є цікаві ідеї там в сфері освітніх проєктів і тут, і в Сполучених Штатах. Є взагалі такі креативні ідеї стосовно того, щоб зробити
огляд креативної української кухні, щоб показати, що це не будуть тільки там вареники і борщ, і представити її. Тобто є дуже багато цікавих речей. І я насправді цим насолоджуюсь, оскільки зараз є час для того, що раніше було неможливо. І просто спілкування з людьми – це теж дуже цінується. Ну і плюс, звичайно, викладаю, напевно, ви це знаєте, за кордоном, причому і... В яких? І переговорах, ну от, наприклад, в Європейському коледжі, в Сіанс-По почну за пару місяців, почну в Брюсселі. Причому я не люблю читати лекції, ви знаєте. Я люблю, от, наприклад, там, моделювати переговори, кризовий менеджмент. Оце цікавіше, насправді. І з такими студентами працювати теж краще. Що ж, дякую вам, Павло Клімкін, екс-міністр закордонних справ України, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні все. Зустрінемося рівно за тиждень. Дуже дякую.